Я хочу поінформувати про зміни, які внесені до порядку про надання населенню субсидій. Отже, раніше ми повідомляли про те, що буде масова верифікація, тобто масова перевірка усіх субсидіантів, і тому необхідно було звертатися усім без винятку, навіть тим особам, які роками отримували субсидію автоматично і не мали підстав для того, щоб звертатися заново. Кабінет міністрів все ж таки переглянув пропозицію Міністерства соціальної політики, були внесені зміни, і я хочу поінформувати, що питання про те, що потрібно усім звертатися, уже знято з розгляду, тобто автоматичний перерахунок субсидій все ж таки буде. Однак все є категорія людей, яким потрібно буде заново звернутися і подати пакет документів. Насамперед, це люди, які мали безготівкову форму субсидії через Ощадбанк, тобто ті особи, які не отримували готівку на особисті картки і не могли цією готівкою на власний розсуд розпоряджатися. Таким людям потрібно обов'язково звернутися. Далі, люди, які мали орендоване житло і отримували субсидію, надаючи до нас договір оренди, внутрішньо переміщені особи до цієї категорії входять, а також особи-власники приміщень, які ще не здані в експлуатації, такі випадки були, і такі люди також мали право на субсидію, однак вони повинні щоразу подавати новий пакет документів і підтверджувати своє місце проживання, фактичного проживання. Окрім того, повинні звертатися особи, які виводили з членів домогосподарства людей, які зареєстровані в цьому домогосподарстві. Тобто, як бачимо, всі ті категорії людей, які і в минулі роки повинні були звертатися, цього року також повинні зібрати пакет документів і прийти в центр надання адміністративних послуг для того, щоб продовжити субсидію. Однак варто запам'ятати, що все ж таки верифікація масова буде. І саме верифікація дасть для управлінь соціального захисту дозвіл на призначення, автоматичне призначення субсидії. В Міністерстві фінансів, а саме вони займаються верифікацією усіх даних, обіцяють, що приблизно місяць їм потрібно, а може й більше, для того, щоб по усіх базах пропустити субсидіантів і знайти, відсіяти тих, кому субсидія не належить. А це особи, які придбавали майно на понад 50 тисяч, це люди, у власності яких є автомобілі менше 5 років. Також, якщо в одного з членів сім'ї, на одного, не на різних членів, а в одного є два автомобілі менше 15 років, це нова норма, яка буде застосовуватися цьогоріч. Також такі сім'ї втрачають право. Тобто, якщо є кілька житлових приміщень, правда, зробили також, зауважу, виняток, що якщо раніше не бралися до уваги місце розташування іншого помешкання, так, якщо дві квартири, то втрачали право на субсидію. Однак тепер зробили виняток, якщо є два помешкання і одне з цих помешкань розташовується у селі, то тоді все одно субсидія призначається. Одним словом, Міністерство фінансів буде ретельно перевіряти усіх, також перевірятимуть депозити. Щодо депозитів, то з 50 тисяч на депозиті збільшили до 100 тисяч, тобто особи, які мають до 100 тисяч на депозиті будуть мати право на субсидію. Особи, які мають понад 100 тисяч на депозиті, таку можливість втратять. І після того, як ця буде проведена масова верифікація, лише тоді ми зможемо автоматично призначити тим особам, кому вона належить. Наголошую ще раз, що це буде не раніше липня, а можливо навіть і в серпні місяці. Весь цей період люди не будуть отримувати субсидії, окрім тих, хто повинен заново звернутися. Тому ми будемо призначати, тобто тим особам, які подають новий пакет документів. Автоматичний перерахунок буде лише наприкінці літа. Ми думаємо, що це буде десь серпень місяць. З цього приводу я також хочу звернутися до пільговиків.
Є значна категорія пільговиків, які отримували пільгу і субсидію. Тобто взимку їм було вигідніше перейти на субсидію, поза як вона вираховувалася по доходах, і її сума була значно вищою, аніж пільга. Однак влітку, коли перепризначалася ця субсидія, у таких пільговиків в багатьох виходила нульова субсидія. Тому їм вигідніше було переходити заново на пільгу і мати свій сталий відсоток цієї пільги за комунальні послуги. Управління соціального захисту здійснювало автоматичне перепризначення з субсидії на пільгу, і тому люди практично не відчували якихось перебоїв. В них щомісяця були нараховані кошти на рахунку, тобто до травня місяця субсидія, після травня починала нараховуватися пільга. Незручностей жодних не виникало. Однак цього року ми змушені констатувати той факт, що ми не будемо автоматично призначати пільгу, тому що чекаємо результатів верифікації. А це означає, що впродовж літа, до моменту, поки нам нададуть списки усіх осіб, котрі мають право на субсидію, ми перепризначимо, і лише тоді, коли в когось вийде нульова, ми зможемо повернути їм пільгу з травня місяця. Тобто, фактично, люди не втратять в грошах абсолютно нічого. Єдине, що перші місяці літнього сезону кошти ми їм перераховувати не будемо. Усі наші новини ми завжди публікуємо на сайті, на сторінці у соціальній мережі Facebook, а також на сайті Мукачівської міської ради. Якщо вас цікавлять такі новини, будь ласка, підписуйтеся і читайте.